Клуб авторської пісні «Булат» відкриває 29-й міжнародний фестиваль авторської пісні та співаної поезії. 21 квітня о 15:00 в Сумському училищі імені Бортнянського наглядачів чекає концерт від молодих авторів та виконавців. Відкриття фестивалю 21 квітня о 18:00 у Палаці культури. Гала-концерт відбудеться 23 квітня о 13:00 в Палаці культури. Прийдіть та насолодіться авторською творчістю. Довідки за телефоном 050 327 17 46.